Доброго вечора! З вами Юліана Тет і це програма «Про головне». Сьогодні ми спілкуємося з депутатом Рівненської міської ради Людмилою Туровською і говоритимемо про судову систему та про те, які наслідки споживатиме суспільство, якщо терміново не реформувати судову систему. Доброго вечора, пані Людмило! Доброго вечора! З того, з чого почали, судова система, чому необхідне швидке і термінове, насправді, реформування судової системи? Ну, по-перше, емоції. Саме слово і словосполучення «судова система» на сьогоднішній день викликає у більшості населення, якщо не обурення, то явне незадоволення. Деякі з нас відчули недосконалість і упередженість судової системи безпосередньо на собі. І тому суспільство вимагає провести реформування системи в найкоротші, найшвидші терміни. Я сьогодні хочу проілюструвати факти судового безладу і безкарності, які були відмічені при вирішенні судової справи безпосередньо в місті Рівному. Місце події, округ, на якому я є депутатом. Щоб підійти до цієї теми, я просто хочу нагадати, що в більшості міст України є проблема. Проблема досить серйозна, вона називається ущільнення територій. Це той випадок, коли на прибудинкових територіях житлових будинків, які знаходяться в старій частині міста, добудовуються нові споруди і нові, знов-таки, будинки. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що перше, ми знищуємо частину парків, частину скверів, частину бульварів, клумб, квітників за рахунок зменшення прибудинкових територій житлових будинків, за рахунок знищення дитячих майданчиків, спортмайданчиків тощо. І от я хочу всім нагадати, між театром і між вулицею Полуботка, це район ринкового нашого ринку, раніше був бульвар. Його так і називали пішохідний бульвар «Рос». Що ми маємо сьогодні за рахунок ущільнення на цьому бульварі? Занедбані клумби і хто? Стоять торговці з різним крамом. Я щойно хотіла сказати так. Да. Якраз «Рос» я там давно вже не бачила. Ну, що ж сталося? Чому? Ну, тобто, куди він зник? Треба згадати історію, що 10 років назад, це 2004 рік, невідомо, яким чином орендарю, а підприємство, неправильно сказала, підприємство «Альянс Вест», яке ще не було тоді орендарем, надається в оренду на 10 років пішохідний бульвар, клумби і частина придомової території будинку, який там знаходиться. І ви б тоді могли задати питання, а під що надається оця земельна ділянка? А вона надається під будівництво торгових закладів. Ну, вибачте, но скільки нам ще треба торгових закладів в центрі міста? Мені кажеться, що ми сьогодні в цій частині маємо більше продавців, ніж покупців. Якщо не згадати наш театр, завдяки підземному ринку ми пошкодили фундамент театру. Ми знищили оздоблення на його нижніх поверхах. Так було, да. Інформації про те, які наслідки мало це будівництво цього підземного переходу. Якщо вернутися до того часу, 10 років назад, повинно постати перед нами питання, а що зробив орендар на цій земельній ділянці? Ну, першим ділом знищив бульвар, першим ділом знищив квітники, першим ділом знищив благоустрій на частині, взагалі на дворовій території будинку Полуботка 6. За цей час він добудував два вуха до двох будинків. Це Пересопниця 58 і Соборна 156. Але саме головне, почав розробляти проект на будівництво триповерхової споруди на самому бульварі.
Ну, а люди, яка реакція людей була? Люди, що могли зробити люди? Народ забив тривогу. І от реакція, як ви кажете, людей, вона привела до того, що через 4 роки архітектурна містобудівна рада прийняла дуже серйозне, дуже правильне рішення. Вона прийняла рішення нічого не будувати на бульварі. От у мене є безпосередньо цитати з цього рішення. Вважати недоцільним проєктування та будівництво будь-яких будівель на вулиці Пересопницькій, в дужках прописано, на пішохідній зоні від театру до вулиці Полободка. На даній вулиці передбачити благоустрій. На ділянці вказаної вулиці відновити пішохідний бульвар і запроєктувати благоустрій прилеглих дворових територій. Тобто, вроді би, все було нормально. Але, відчуваю... Тобто, але... Це дуже правильно, але орендар на такі дрібниці, як рішення, або так сказати, якесь рішення якоїсь архітектурної містобудівної ради, навіть не звернув уваги. І далі продовжував проєктувати будівництво триповерхової будівлі. Причому треба сказати, будівництво триповерхової будівлі – яка б закрила світло безпосередньо мешканцям навколишніх житлових будинків, яка б зробила би для них можливість жити в кам'яному мішку. І народ забив тривогу. Яким чином? Мешканці писали листи усюди, і до міської влади, і до прокуратури. Мало того, щоб не побудували цю будівлю, мешканці проводили мітинги, викликали телебачення, і ви про це пам'ятаєте. Мешканці судилися з Альянс-Вестом. В кінці кінців вони звернулися до депутатів, і в зв'язку з тим, що термін договору оренди закінчився, вони довели депутатам те, що продовжувати цей договір немає смислу, що треба однозначно цього не робити. І от в серпні 2014 року депутати приймають рішення не поновлювати договір оренди для Альянс-Весту. Взагалі ні для кого його не надавати, ні для кого не надавати ці землі в оренду. Тобто фактично міська рада як розпорядник розпоряджається міською землею, вона має право вирішити, так? От ця частина земельної ділянки в центрі міста так. Фактично лишається у відомстві міської ради. Як відреагував на це Альянс? Ну, я ще маленьку ремарку дам. Альянс Весте попередили про те, що сесія так проголосувала, надіслали лист повідомлення з запереченням, і всі зітхнули з полегшенням, і ми не чули Альянс Весте десь 2 місяці. І неочікувано, через 2 місяці, це вже в жовтні 2014 минулого року, Альянс Вест подає позов на міську раду. Подає позов з тим, що вимагає, щоб йому поновили договір оренди на 10 років. Чим аргументує? Я зараз спочатку, напевно, скажу про результат, а потім вже про аргументацію. Я була здивована, і всі були здивовані, коли суд почав цю справу, і наш найсправедливіший у світі суд приймає рішення, не чуючи волань мешканців і не зважаючи на рішення міської ради, поновити оренду для Альянс-Весту. І це при тому, що взагалі розпорядження землею міста лежить і є виключним правом міської ради. І це при тому, як ми знову повторимо, що і міська рада була проти поновлення, і мешканці громади були проти цього поновлення. Ви задали питання, як це могло статися. Все дуже просто. Альянс Вест подає в суд, і от цього, це треба про це говорити, сфабриковані документи. І я сьогодні тут для того, щоб показати, які
і яким чином, і як це робиться. І саме дивне, яким чином суд ці сфабриковані документи приймає. Ну, от перший варіант. Альянс Вест надає в суд акт. От всі бачать рукописний акт. Ну, якщо просто говорити про акт, будь ласка, то в акті повинно бути хоч би прізвище того, хто складає цей акт. А цього прізвища там немає. Це анонімний акт, але він дуже дивний. Невідомий оператор в цьому акті прописує, що міська рада не заперечувала в поновленні договору оренду і не надіслала лист заперечення. А міська рада навпаки надіслала в цьому листі проєкт додаткової угоди на поновлення договору оренду. Всі шоковані. Мало того, безпосередньо депутати, працівники міської влади звертаються до поштамту і хочуть зрозуміти, чи можливий такий документ взагалі, щоб він міг появитися, звідки він взявся. Так от, оказується, є правила надання послуг поштового зв'язку і порядку пересилання поштових відправлень. Так от, згідно цих документів, такого документа не могло бути в природі. Чому? На поштамті акти складаються тільки на певних бланках певної форми. Є форма, там F51, F52 і так далі. Такі акти складаються обов'язково в пунктах поштамту. І вони повинні підписуватися ще й керівником поштамту. Ми бачимо, тут немає цих підписів. Ми не знаємо взагалі, хто його підписав, немає прізвища. Це анонімний акт. Мало того, якщо взагалі розкривається конверт, то повинна бути причина для розкриття. І тоді складається другий акт про розкриття конверту, причину вказують. Мало того, тоді йде розпорядження, повинна знову бути присутність керівника. Факт розкриття повинен бути зареєстрований в спеціальному журналі. А що ми отримали? Ми отримали з вами акт, де є тільки фраза «копія вірна», що ми взнаємо? В матеріалах суду надана копія анонімного акту. Як відреагували, Людмила Валентинівна, депутати, коли… Я зараз поясню, як вони відреагували. Коли ми зрозуміли, що і поштамт не визнає цього документу, що і оригіналу немає в суді, але суд прийняв це як доказ, ми подали звернення. Безпосередньо в СБУ, в МВС, прокуратуру. Це такі депутати, крім мене, як Чубай, як Сачук, як Карпяк, Курсик, Євтушенко. Ну, ми ж голосували проти поновлення договору оренди. Ми отримали безпосередньо від СБУ таку відповідь. Я думаю, її цікаво зачитати. На звернення депутатів міськради СБУ надало таку відповідь. В ході перевірки депутатського звернення отримані матеріали, які вказують на можливі факти службового підроблення, шляхом складання та видачі завідомо неправдивих офіційних документів та проставлення печаток поштового відділення на кореспонденції невстановленими службовими особами. Тобто містять ознаки скоєння кримінальних правопорушень, передбачених статтями Кримінального кодексу України. Фактично правоохоронні органи підтвердили цю підозру в тому, що документи можуть бути підроблені. Так, що вони можуть бути підроблені. Але ми після цього почали тоді, якщо побачили один такий варіант, ми почали дивитися, що з іншими доказовими документами, які прийняв суд. Ну, якщо суд прийняв анонімний акт на рукописний, то може щось інше. І ми почали розглядати кожен документ окремо. Ну, от я не буду розказувати всі приклади, я приведу ще один приклад. В лютому минулого року Альянс Вест надсилає до міської ради заяву. От в цій заяві всього три рядочки. Надсилає заяву, як далі
рухається ця заява? Спочатку вона реєструється в загальному відділі. І в реєстрації конкретно вказано 01. Це означає, що ця заява на одному аркуші. Додатків немає. Я потім поясню, чому це так важливо. Крім того, на цій заяві, крім реєстрації загального відділу, є ще реєстрація управління земельних відносин. Крім цього, ось бачите підпис, це підпис мера. Він розписує цю заяву для виконання на свого заступника і на начальник управління земельних відносин. Крім цього, на цій, ви уявляєте, скільки прописано, на цій заяві є підпис начальник управління земельних відносин, який розписує цю заяву ще на двох осіб. Крім того, унікальна річ, не завжди так буває, але по цій заяві було надано управлінням земельних відносин три відповіді. Дві безпосередньо Альянс Весту, це в березні і в квітні, і ще й депутату в липні місяці, де було сказано, що Альянс Вест надав лише заяву на цих трьох рядочках, а не надав додаткові документи. І от для чого ж я веду? А от тепер саме головне. Неочікувано. Невідомо яким чином, як грім серед ясного неба, в суді в жовтні появляється аркуш як доказ. От за таким самим номером, от за такою самою датою, інша заява від Альянс Вест. Але в якій вже сказано, що Альянс Вест надає ще 7 додаткових документів. Вибачте, то це мінімум 8 аркушів, а ми бачили тут зареєстровано один. І от, що дивно, на цій другій заяві, яка була подана, немає ні реєстраційного номеру загального відділу, ні реєстраційного номеру управління земельних відносин, не мер нічого не розписує, не начальник управління. Не відрізняється, абсолютно. Але що дивно, оцей підроблений, оцей нікчемний документ суд приймає як доказ, а не цей документ. І на ньому будує своє рішення. Людмила, все-таки, що ви очікуєте від правоохоронних органів в даній ситуації? Тобто, от ви виявлені от такі факти, які могли би стати доказовою базою. Чого очікувати від правоохоронних органів? Тепер цією справою займається МВС. Ми отримали від МВС відповідь про те, що відкрите кримінальне провадження за ознаками скоєння кримінального правопорушення. Що буде далі? Ну, ми маємо надію, що наші правоохоронці справляться з цим завданням. Але якщо питання не вирішиться в законний спосіб, то ми маємо можливість скористатися своїм правом на протестні акції. Зрештою, в демократичному суспільстві є право на масові мітинги і демонстрації. Нехтувати інтересами мешканців, вимогою громади і рішенням міської ради ми не дозволимо. Ми не дамо за рахунок сфабрикованих документів спустити справу на гальмах. Ну, тобто, фактично, громада це питання підняла і громада готова відстоювати до кінця свої права. Дякую, Людмила Валентинівна, за конструктивний діалог. Я нагадаю нашим телеглядачам, що вже наступного разу чекайте у нашій студії інших депутатів Рівненської міської ради, які будуть говорити про наболілі питання для нашого суспільства. І будемо чекати відповіді від правоохоронних органів. Ми завжди відкриті для їх спілкування з ними. До зустрічі!